Навіть якщо батько і мати ненавидять і б'ють чадо своє, чадо любить їх і намагається зрозуміти. Ми любимо вас і хочемо допомогти. Біжи, Артем, біжи! Ми бажаємо допомогти. Що він робить? Миру. Ми хочемо миру. Ти не можеш сховатися від майбутнього. Важко описати, що я відчував тієї миті. Я валився з ніг від утоми, водночас не міг стримати усмішки. Я впорався. Я доставив послання Хантера до Поліса, і тепер доля моєї станції була в руках значно сильніших, ніж мої власні. Я виконав свою місію.